для обласної глазної лікарні і для обласної лікарні на ремонт МРТ. Я хотів би, щоб цього питання повідомив профільний заступник голови АДА. Будь ласка, Олександр Євгенович. Зараз буде у вас відкрити. Тільки на спокійному тоні, давайте спілкуватися, бо голова розвалюється. Знаєте, що було закуплено МРТ, чи тебе інше обладнання, у порядку, який функціонує. Ця установа звертається до профільного управління департаменту 4 учора. Вона розглядає, відповідну документацію щодо обсягів та подібного. То, що ви зараз скажете, таким чином не може бути прийнято, тому що я, наприклад, не розумію, як технічно поносити те, що ви кажете. То, що якщо ви кажете, є потреба якась там в МРТ, я не веду всі медичні заклади. Якщо є це питання, ми його можемо підняти від профільного департаменту, чи подавалося воно, чи опрацьовувалося, і при перевиконанні розглянути ці всі питання. То, що ви зараз робите, називається популізмом. Це ваше право. Люди їздять в Одесу і в Одесу, на вас попередження. Розумієте, на щастя, напевне, політикам дозволяється говорити якісь речі, за які вони потім не несуть відповідальність. Це така, якби, манера. Хтось несе, хтось не несе, публічно. Я чую, що ви депутат, знаю, як ви депутат, знаю, що ви голова ради, знаю, як газифікація. Давайте мені розказувати, сьогодні Білі Бірду. То, що ви кажете зараз, це є ні землі. Людина відповідає цієї пропозиції. То, що ви проводите, не реалізуємо. Не займайтеся зараз провокаціями, інсинуаціями. Я хочу сказати, що жодна наша медичний заклад не подасть заявку на придбання того чи іншого обладнання, якщо не буде команди на те від облздрави. Прямо у нас тут українська диктатура, ніхто не може слова сказати. Тільки ви у нас світоч свого слова, який наводить порядок у всьому. Що не хамі, що ви хамите? Так і ви вчинаєте волан приводити на каляйку встановку. Хто вам хамить? Все, колеги, я хочу зазначити, що комісія профільна з питань охорони здоров'я, рекомендації і по обладнанню на глазну лікарню, і по обладнанню на МРТ прийняла. Добре. Прошу, шановні депутати, підтримати мою пропозицію. Не на вагові комплекси, а на те, що розрахунки. Яна Васильовна, ви себе позиціонували завжди, бо і борцом за здоров'я. Всегда. За дорогой. Сегодня за доильные аппараты. Секундочку. Это доильный аппарат. Это не доильный аппарат. На сегодняшний день сотни миллионов областного бюджета пойдут и государственного. А вы говорите о том, что дороги защищать не надо. А защищать их надо. Я говорю, так как защищать? При сегодняшнем раскладе эти дороги, через, я не знаю, через 2-3 месяца, через полгода их не будет. И об этом вы как депутат не говорите. Но внес предложение за Искаливу. Прекрасное предложение. Я просто говорю. Весовые комплексы установить на территории тех субъектов, которые осуществляют прием. Татьяна Васильевна, давайте мы у вас на допуск поставим. Поставьте. Поставьте. Конечно. Только когда я прошу вас разрешение брать. У нас есть визы. И мы более чем 20 часов выпускаем. Я попрошу внимания, потому что вы просто бал. Я внесла предложение, я имею право. Имейте право. Давайте сделаем первое. Дороги защищать надо. То, о чем мы говорим, это низко. Давайте по десятку. У нас на дороге 500 миллионов. Используйте. Я еще раз говорю, соседние области, по десятку таких. Все, разумеется. Коллеги, давайте мы...